Доброго ранку, країна. Сьогодні 18 вересня, і до Нового року залишилося яких-небудь 104 дні. І ми говоритимемо сьогодні про найважливіші теми України, найважливіші теми світу, про політику. Познайомлю вас з деякими плітками і скандалами, адже скандалів вчорашній і сьогоднішній день провів чимало. Ще на вас сьогодні чекають прямі включення з-під Печерського районного суду та багато інших цікавих новин. Тобто залишайтеся з нами. Хочу вам сказати, що сьогодні, 18 серпня, є кілька міжнародних свят, про які варто зазначити, щоб пам'ятати. Сьогодні у світі відзначають День пам'яті мотоциклістів, що трагічно загинули. Я думаю, зважаючи на те, як нинішні мотоциклісти їздять українськими дорогами, зокрема в Києві, варто їм замислитися над цим днем, згадати про тих своїх колег, які погано їздили і ризикували надаремно своїм життям і загинули. Сьогодні також відзначають Всесвітній день моніторингу якості води. Думаю, що також хороший день, щоб ще раз звернути увагу на те, якої якості воду нам подають у крани, що ми взагалі п'ємо, купуючи навіть воду у магазинах. Серед подій, які трапилися 18 вересня в історії, це те, що в 1502 році Христофор Колумб під час четвертого плавання на Новий світ висадився на березі Коста-Ріки. Також в 1698 році в Бастилію був переведений таємний в'язень, якого називали «Залізною маскою». Пам'ятаєте, навіть фільм був на цю тему знятий. В 1793 році президент США Джордж Вашингтон заклав перший камінь в основанні Капітолії. Ну, також, як я вже говорила, в 1810 році була проголошена незалежність Чилі. І дуже цікава інформація, в 1851 році в світ вийшов перший номер «Нью-Йорк Таймс», і вартував він тоді 2 цента. Хочу вам сказати про те, що сьогоднішній і вчорашній день був наповнений скандалами, був наповнений дуже сильною інформацією, і про це я вам розкажу докладніше, а прогноз погоди залишимо на кінець нашої програми. Я думаю, я вам не забуду розказати про чудеса сьогоднішньої погоди. Так от, і на сторінках «Обозрівателя», і на сторінках інших видань ви зможете побачити дуже цікаву інформацію про вчорашні події у Верховній Раді. Нагадаю у двох словах, вчора був такий однозначно знаковий день, де розглядалось багато важливих питань, про які я скажу пізніше, але найбільше себе ознаменував вчорашній парламентський день тим, що Верховна Рада надала дозвіл і зняла дозвіл на арешт і зняла депутатську недоторканність народного депутата, а представника Радикальної партії України, де лідером є Ляшко, Ігоря Мосійчука. Власне, його звинувачують аж у багатьох у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених кримінальним кодексом, таких як прийняття пропозиції, обіцянки або отримання неправомірної вигоди службовою особою, хуліганство, погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок, втручання в діяльність судових органів, погроза або насильство щодо судді, народного засідателя чи присяжного. У всіх цих смертних гріхах звинувачують Мосійчука, але не просто так. Під час виступу пана Шокіна у Верховній Раді, пан Шокін продемонстрував відео, оперативне, як він каже, відео, зняте скритою камерою, прихованою камерою, в якому нібито людина схожа на Мосійчука домовляється про те, скільки буде коштувати, скільки він візьме за вирішення, навіть не вирішення, за рішалово певних проблем, скільки він візьме грошей, скільки ідеї, що буде коштувати, з ким і що він може порішати. Власне, не буду вам розказувати, я пропоную вам самим подивитися, глянути на це відео на ваших екранах. Зразу даруйте за якість запису, оскільки це відео знімали просто у стінах Верховної Ради. Значит, минимум 100 тысяч гривен нести надо, минимум, для отримання ліцензії. Чудово. Це минимум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті. Хорошо. Дивись, так, щоб ти
Я тобі допоможу покрию. Я тебе прикрию, навіть якщо ти почнеш видобуток, але паралельно будеш робити документи. Прикрию і з міліцією, і з СБУ, і все. Ну, прокуратуру не прикрию, поки. Оставався в Янку і з прокуратури прикрию. А що з Яном не пахне? Ти мені ці документи потім підготуй і оставь. Я завезу хлопця. Оце, власне, Мосійчук слухає сам. Документи там всіма копіями, тому що... Як балакнуть, що там? Ну, це все, що, я кажу, все, що насаджено непосильним трудом, да. Андрій! А за офіційний платеж ви ж мені скажете, скільки там буде, яка дає. І, Владимир Ильич, ну, я ж, в принципі, вже начав. Если что, можно звонить, но вы так вчера как раз к сыну сказали. Ну да. Ого, сочи-чуть. Вдруг... Ну, с ментами решили, с этим нами решили. Ну, с экологами. С экологами решили. С прокуратурой. Ну, то там уже будем, я думаю, Переяслав Хмельницкий. Получается, там вся забудова... Что вам по Переяслав Хмельницкий? Хотят депутатский запит и будет там голосовать вообще с працебрантами, люди ходитимуть и что хочешь робитимуть. Слушай. Що? Це питання забуду. Ні, те, що там... Добре нам заінтересував. Є там заінтересував. Гроші дає. Владимирович, по Переяслав Хмельницькому. Так. Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий? Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші. Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит. Все зависить тут... Ну, я тобі скажу, от запит по комерційному питанню, це комерційне питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів запит, не звернення. А звернення десь від 3 до 5. Це... Ну, я поняв. Ага, тобто, ну, на ваш план. Ну, і купіть, і що дасте, да, там іде? Так, да, завтра все буде зроблено, і купіть, а, все. Ну, а ви ще свішу, ви зможете виступити, щоб знову з трибуни? Я виступлю, обов'язково, в п'ятницю буде виступити. Ну, а по прокуратурі ти сьогодні? Що? По прокуратурі, в принципі, завтра ти не сьогодні. Таке от прекрасне відео продемонстрували вчора у Верховній Раді, за яким послідувало зняття депутатської недоторканності з Ігоря Мосійчука і також дозвіл на його арешт. Але зараз у нас буде телефонне включення з-під Печерського районного суду. Власне, саме там, в Печерському районному суді, зараз знаходиться наш кореспондент. І там сьогодні розглядають справу Мосійчука, будуть розглядати, які запобіжний захід використати щодо нього. Зараз Ксенія уже у нас практично на зв'язку, і вона розкаже, як там справа, як там ситуація, чи не бузять, так би мовити, прихильники радикальної партії.
От і що відбувається, чи виходив хтось, чи можна було з кимось поговорити? Зараз буде Ксенія у нас на зв'язку. Ксенія, ти мене чуєш? Так, чую. Ви мене чуєте? Да, ми тебе чуємо. Розкажи, будь ласка, що там зараз під Печерським районним судом? Так от, ви почули тільки що включення з під районного суду Печерського. Як ви почули від нашої кореспондентки, не привезли Ігоря Мосійчука і засідання не розпочалося по тій простій причині, що немає головного фігуранта. Але направду журналісти ще чекають. Правоохоронці посилили свої кордони про всяк випадок, якщо будуть які-небудь заворушення. Але наразі прихильників Ігоря Мосійчука також під Печерським судом немає. Ми будемо слідкувати за перехідом подій під Печерським судом і обов'язково вас поінформуємо. Крім того, сьогодні, про всяк випадок вам нагадую, сьогодні також планувався на сьогодні з'їзд радикальної партії. І, можливо, саме через те немає Ігоря Мосійчука у Печерському районному суді. Можливо, він бере участь у з'їзді. Цього, напевне, ми не знаємо, але обов'язково дізнаємося, обов'язково вам повідомимо. Так от, власне, що я вам хотіла розповісти про перебіг подій з цією скандальною історією про Ігоря Мосійчука в Верховній Раді. Далі, після того, як Верховна Рада дала дозвіл на арешт, прибули працівники СБУ просто у Верховну Раду. Ігоря Мосійчука вивели, верніше, він вийшов сам, йому ніхто не вдягав наручників, а його пробував відбити так морально його лідер Олег Ляшко, але Ігоря Мосійчука вивели і забрали. Тим часом під Верховною Радою трапила ще одна невідома подія. Був затриманий обшуканий автомобіль, в якому якоби сиділи прихильники, друзі, я не знаю, товариші по партії, це ще не з'ясовано прокуратурою і органами відповідними. Скажімо так, прихильники Олега Ляшка, Ігоря Мосійчука і Радикальної партії, у машині яких знайшли зброю. Ці факти ще перевіряються, вони не підтверджені, чи має відношення ця машина, власне, до Ігоря Мосійчука і до Радикальної партії, в принципі, і що це за люди у ній сиділи. І як тільки правоохоронці дадуть якусь інформацію, ми вам обов'язково повідомимо. Цікавою була реакція Олега Ляшка на те, що відбулося з його однопартійцем. Було видно, що під час того, як Шокін демонстрував відео, ні Олег Ляшко, ні Мосійчук, ні взагалі інші члени Радикальної партії не були готові до такого удару. Насправді, Генеральна прокуратура зробила дуже, як пишуть деякі політологи, дуже виважений, дуже продуманий оперативне затримання представника Радикальної партії. І тобто Олегу Ляшку не залишилося нічого, як вступати в дискусію спонтанно через канали, через якісь коментарі, через ЗМІ. От. І кажуть політологи, що запланований на сьогодні з'їзд Радикальної партії може дати великий імпульс для роздування цього скандалу, для висвітлення цієї ситуації в ЗМІ, тому що дуже вже співпало по часу. І деякі з особливо депресивних політологів пророкують, що, можливо, на з'їзді Радикальної партії в зв'язку з цими подіями може народитися Третій Майдан, основа для Третього Майдану. Но скептики кажуть, що сил у Радикальної партії не вистачить на це, і Третього Майдана не буде ні в якому разі. От. Хочу вам також зауважити, що
А якою була реакція самого лідера політичної партії радикальної Олега Ляшка? Олег Ляшко на це все сказав, що у нього є документи, які підтверджують участь президента України в корупційних схемах, і що, мовляв, рішення з і вся ситуація з Мосійчуком є ніщо інше, як війна з радикальною партією, відкрита зачистка опонентів і ворогів. Він вважає, що це є деякою помстою провладних структур на те, що радикальна партія вийшла з коаліції і перестала їх підтримувати. У зв'язку з цим, ви знаєте, я зайшла на сторінки соціальних мереж Фейсбука наших політиків. На сторінці Петра Порошенка я не знайшла ні слова про вчорашні події. Зате я знайшла деякі повідомлення на сторінці спікера Верховної Ради Володимира Гройсмана, який переймається вчорашньою подією, і він переживає, видно зразу, я вам просто зацитую, як він прокоментував те, що сталося вчора у Верховній Раді. Володимир Гройсман: «Я шокований тим, що побачив сьогодні на екрані у сесійній залі парламенту під час звіту силовиків. Поведінка пана Масійчука ганьбить звання народного депутата України. Сором чинити таке, особливо після Революції Гідності на Майдані. Таким людям не місце у Верховній Раді України. Хочу подякувати правоохоронним органам та Генеральній прокуратурі за оперативну роботу. Хочу також подякувати МВС за сьогоднішній звіт про стан розслідування трагедії, яка сталася 31 серпня. Жоден покидьок, якими б гаслами не прикривався, не зможе уникнути покарання». Власне, така реакція Володимира Гройсмана, тому що не побоявся один з небагатьох тих сторін, які, крім радикальної партії, брали участь, так би мовити, у формальному конфлікті вчорашньому. Він єдиний чи не єдиний не побоявся озвучити свою думку публічно та ще й на сторінках соціальної мережі. А хочу сказати, що вся сторінка в Фейсбуці Олега Ляшка, звісно, присвячена вчорашнім подіям. Він в основному пише про те, що проти нього влада веде війну і що він обов'язково витримає і переможе. Також Олег Ляшко переживає на своїй сторінці, запостив інформацію про те, що за його даними готується кримінальне впровадження проти Андрія Лозового, який виступає також на захист свого колеги і на захист взагалі радикальної партії і таке інше. От, власне, про це пише на своїх сторінках Олег Ляшко. А Андрій Лозовий, власне, про якого тільки що переймався Ляшко, доли якого переймався Ляшко, каже про те, що дуже було би непогано перевірити відео, яке транслювалося на екрані Верховної Ради, на достовірність, оскільки, на його думку, не буду вам все зачитувати, на його думку, є багато нестиковок у якби артикуляції, з якою говорить Мосійчук, і текстом, який озвучується на екрані. І він каже, що це могло бути абсолютно змонтоване відео, і що картинки не співпадають, і по звуку не зрозуміло, коли він говорить, що він говорить і кому. А власне, він каже, що це Шокін нашматував, Лозовий стверджує, що Шокін нашматував відео і звук. От, і що радикальна партія буде вимагати, щоб їм надали оригінальне відео, оригінал відео, і показати, як це було, чи дійсно це не монтаж і не спровокована підозра щодо Мосійчука. От. Ну, Ляшко також зауважує, що вже почав порівнювати нинішнього президента з попередниками, і каже, що він керується тільки своїми амбіціями, емоціями і злістю через те, що безсильний якби перед Ляшком. Ну, такий от сміливий герой нашого часу. Ну, Ляшко, звичайно, закликав всіх бути сьогодні під Печерським судом, але не прийшов туди ні сам, ні Мосійчука не привів. Я думаю, що ми обов'язково будемо слідкувати за перебігом з'їзду, якщо це, звичайно, не перекладуть, не перенесуть радикальної партії і все, що з тим буде пов'язано. От. Андрій Лозовий також демонструє відео на своїй сторінці про те, що
як можна змонтувати відео, як можна підставити факти і таке інше. Ну, можете, власне, подивитися, не буду вам це все зачитувати і таке інше. До речі, поскаржився на сторінці же ж Ігоря Мосійчука, у нього також є профіль у Фейсбуці, є 3 години назад, буквально він опублікував пост про те, що просто зараз його помічника Віталія Мірошніченка етапують з Полтави до Києва на допит Генпрокуратуру. За словами Мосійчука, всю ніч його помічника допитували у Полтаві. І хоча йому кажуть, що він наразі проходить як свідок, проте при цьому вилучили мобільний телефон і під конвоєм етапують до Києва на продовження допиту. Ігор Мосійчук стверджує, що це незаконно, це є повним порушенням всіх процесуальних норм. Ну, і каже, що якби влада хоче нагнати на них страху і запевняє, що радикальна партія вона така, вона вистоїть і їй ніщо не переможе. От. Власне, 14 годин назад Мосійчук теж запостив таку дивну інформацію, що просто зараз виламують двері в його квартирі у Василькові і каже, що це репресії. І Ігор Мосійчук, звичайно, заперечує всяку будь-яку підозру у отриманні ним хабаря. От, і каже, що йому звинувачують його аж у 6 порушеннях статей Кримінального кодексу. І каже, що звинувачення отриманні неправомірної вигоди було сфабриковано для прикриття мотивів політичної розправи над ним. Ну і, звичайно, він ще каже, що це звичайне судилище і що Верховна Рада прийняла рішення про зняття недоторканності і арешт незаконно з порушенням регламенту і з порушенням порядку. І каже, що Мосійчук також пише дуже багато постів про те, що сідати йому не вперше, що його саджав Кучма. Кучма садив, не посадив, Янукович садив, не посадив. А Порошенко, можливо, візьме і посадить. І хоча він каже, що йому не звикати до цього, він цього не боїться. Ну і розказує про безпреділ, який, на його думку, твориться у Верховній Раді. І розказує про те, що відео однозначно змонтоване і сфабриковане, і це видно неозброєним оком, що такого не було, і що його голос не співпадає, артикуляція його рота не співпадає з тими звуками, з тими словами, які озвучуються на відео. Ну і він, звичайно, говорить про те, що репресії оголосила влада проти радикальної партії. От, і так. Дякую всім за підтримку і просить не залишати поза увагою. Ось така історія з Ігорем Мосійчуком. Хоча я вам скажу, що крім неї ще було прийнято декілька важливих рішень Верховною Радою України. От, про які я вам зараз розкажу, але просто настільки заполонила інформація про Ляшка, про Мосійчука, всі інформаційні агентства і всі сторінки, що реально неможливо від них відкараскатись. А, хотіла ще вам сказати про Тараса Березовця, який однозначно написав прекрасний пост, який характеризує те, що зараз твориться в нашому політикумі, в нашій державі. В сущності, Гондурас не така вже плоха країна. За що її так називати? В определеному смислі Україна куди більше Гондурас, ніж сам Гондурас. Думаю, що така цікава теза Березовця, політолога, хоча ми не любимо політологів цитувати, цього разу, думаю, буде доречним. Борислав Береза також написав свою думку з приводу вчорашніх подій у парламенті, але написав дуже так вже загальному, не називаючи жодного імені, жодного прізвища і не силаючись ні на які конкретні деталі. Він лише написав такий пост, розтікавшися мислі по дереву, що за будь-яким злочином має бути покарання. І не важливо, хто кого карають, за що карають, що йому інкримінують, повинно бути достовірне публічне розслідування і обов'язково злочин повинен бути покараний, тому що люди повинні відчувати, що вони живуть в правовій державі, і незважаючи на особи, статуси і достаток, покарані будуть всі однаково, якщо їх визнають винними. І плюс він пише, що не спішіть людину називати злодієм, тому що поки суд не підтвердив, що злодій є злодій, він дійсно вчинив злочин, існує у нас презумпція невинуватості. Так от, про це пише Борислав Береза на своїх сторінках.
Хотіла розказати про інші важливі рішення, які вчора ухвалила Верховна Рада. Верховна Рада вчора конституційною більшістю, більше 300 голосів, проголосувала за початок юридичного оформлення процесу реструктуризації державного боргу України. До речі, про це пише чи не єдина на своїй соціальній сторінці, це Наталя Яресько. До речі, пам'ятаєте, а один з магів, який був у нас на ефірі, сказав, що саме Яресько стане наступним прем'єр-міністром України, тому ми будемо час від часу читати її соціальні мережі. Так от, і Міністерство фінансів дуже задоволене з такого рішення і дякує народним депутатам за відповідальне ставлення до соціальних законопроєктів. І каже, що це допоможе і стабілізувати ситуацію в країні і чуть-чуть дати поштовх до економічного росту цієї самої нашої улюбленої країни. Антон Геращенко також пише про те, підтримує це ж рішення, про яке я тільки що вам говорила, і радіє з того, що Верховна Рада зробила все, щоб не було в Україні дефолта, і все-таки реструктуризація державного боргу – це дуже важливий крок. Він каже, за проголосували даже депутаты из оппозиционного блока и другие депутаты и фракции, обычно выступающие с острой критикой правительства. Обсуждение пакета законов длилось более 2 часов, и каждый, кто хотел выступить, выступил и заявил свою позицию. Юлия Владимировна Тимошенко выступила с трибуны даже 3 раза против реструктуризации долгов, но поддержала правительство голосованием своей фракции в полном составе. Это реальная победа парламентаризма в демократии в Украине. Ну, і те далі, і тому подібне. Оди на цю тему пише Геращенко. От, щодо Ляшка, то він чуть-чуть, щодо фракції Ляшка, то Геращенко чуть-чуть раніше за день до цих подій написав такий хороший пост, що боротися з корупцією не можна тільки деклараціями про боротьбу з корупцією. Потрібно діяти. Потрібно діяти, і каже, що дії будуть. І ось тобі наступного ж дня пред'являють звинувачення Мосійчуку і арештовують, затримують його за це. А Арсеній Яценюк пише такі прекрасні, спокійні пости, далекі від скандалів, далекі від рішень, які приймалися в Верховній Раді. Він просто пише, як він разом з прем'єром Польщі Євою Копоть шанували пам'ять жертв сталінського режиму у Биківні. От такий от трошечки відірваний від життя наш прем'єр-міністр. На Ірина Геращенко, до речі, народний депутат України, вона пише також пост про події вчорашнього дня. Вона написала, що, здається, я багато всякого бачила у Верховній Раді, але очі вилазять на лоба, коли бачиш і чуєш декого в стані афекту. Дякую Олегу Федоніку за промовисту фото. Добре, що не можна сфотографувати вуха у Верховній Раді, це ще важче, що це не зрозуміло. Ну, факт то, що я зрозуміла з її постів, що вона дуже здивована і трошечки налякана своїми колегами, які у стані афекту можуть зробити і сказати все, що завгодно. А щодо того розгляду звіту по подіям 31 серпня, то вона пише таке, що хтось підбурює людей біля Верховної Ради, хтось зриває нормальне обговорення теми Конституції у Верховній Раді, блокує роботу і підбурює до агресії з найвищих трибун. Хтось своїм виступом з тієї ж трибуни встромляє ножа в спину коаліції, кардинально змінюючи позиції по голосуванні. Бо ще в липні цю позицію підтримали. І все це одна гра на розхитування ситуації, на відкриття внутрішнього фронту на Путіна. Прекрасний аналіз від мудрого і дає прекрасний аналіз від мудрого Тараса Возняка. Кому цікаво, той почитає пост на «Українській правді» від Тараса Вознюка. Хочу вам сказати, що історія ця ще не завершена. І що Ляшко і буде вимагати, кажуть, і закону про імпічмент президента, і що він готовий там надати Генеральній прокуратурі викривальні документи. Подивимося, як на це зреагують у блоці Петра Порошенка. Але вчорашнє голосування, до речі, показало, що все-таки більшість голосів у коаліції є, що вона голосує разом,
і поки що якби голосує без розбрату і всяких таких різноманітних виходів інших фракцій з цієї коаліції. Ну, власне, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо, і я вам нагадую, що і під Печерським судом, і у Верховній Раді України, в якої засідання почнеться з обіду, а зараз ідуть численні брифінги і заяви народних депутатів, чергують наші журналісти, і будь-які оперативні події, будь-яка оперативна інформація з місця подій буде обов'язково озвучена на сторінках сайта «Обозріватель». А зараз я хочу передати слово Лесі Гасич, яка вже чекає, щоб познайомити вас з випуском останніх новин України і світу. А я побачусь з вами у понеділок о 11-й годині. Зустрінемося знову. Па-па!